Друзі, це райвідділ поліції. Ось поліція. Ямпільське відділення Могилів-Подільського ВП ГУНП Вінницької області. Тут сталася видатна подія. На днях взяли під варту самого виконуючого обов'язки цієї поважної установи. Я зараз йду чергову частину і прошу привітати і висловлю вітання з тим, що ще одного, ну, потенційного, бо існує презумпція невинуватості, але факт затримання вже є, то про це можна говорити. І з цим постараюся привітати чергову частину і інших, хто тут є. Щастя, здоров'я, друзі. Та от прийшов в райвідділ, хочу привітати із затриманням виконуючого обов'язки начальника поліції. Кого це можна привітати? А ви не привітаєте зараз цього керівництва поїхало в Вінницю. А, Вінниць, а черговий? Ну, черговий є. А можна попросити його? Питається, якщо він прийде. Можна вас попросити? Хочу вас попросити. Тут, розумієте, людям стало відомо, що сталася така приємна подія в житті нашого міста і району, що затриманий, ну якщо затриманий, то очевидно є підстави, за що затриманий. Ну, виконуючий обов'язки начальника оцього шановного відділення Ямполя поліції. Ну, ми від імені районної ради, я сподіваюся, від колишнього начальника міліції Гаджука і від себе особисто, від громадян, хочу привітати вас із цією подією, що ви очищаєте свої лави, побажати вам і подальшому такого бойового, очищувального здобутку, щоб ще не один такий отримав по заслугах, як кажуть. Ну, а ми, звісно, будемо чекати рішення суду, що воно там буде. Але от скажіть, будь ласка, яке у вас на душі відчуття, гордість від того, що ви дізналися, є от у вас як чергового, як помічника чергового? Яке у вас відчуття зараз, що от ваш виконуючий обов'язки зараз... Я в центр громадських зв'язків, повинен бути там служба, там уповноважені, давати. А скажіть, будь ласка, а де це його шукати, цей центр? Управління в Вінниці. Аж у Вінницю їхати. Ага. А можна, от, допустимо, як хтось із ямпільчан захоче йому принести вашому виконуючому обов'язки відділу поліції, захоче принести передачу, наприклад, з ямпільчан, то де йому шукати ту камеру? Де він сидить зараз? Я не можу сказати, бо я не знаю. А, ви не знаєте. А хто ж зараз з вами керує? Хто замість нього? Він був виконуючий обов'язки? Начальник. А зараз начальник? Він уже є? Ну, в даний час він був в Вінниці. Ага. Бо я думав, я хотів би ще йому задати кілька запитань. Ну, добре, я вам скажу, подія екстраординарна, давно такого не було. Добре, хай вас щастить на службі, в житті, всього найкращого. Друзі, я ще хотів сказати, я знаєте, таке відчуття, що хочеться вам сказати, як друзям, як людям, які вміють думати, вміють за текстом бачити підтекст.
На минулій сесії Ямпільської районної ради, а мені не дасть брехати протокол, там в протоколі записано мій виступ, я виступав і казав прямо у вічі начальнику поліції, а там з ним сидів поряд і начальник СБУ, я їм казав, що друзі, в Ямпільському районі контролюється поліцією дуже багато кар'єрів. І я просив, товариші менти, дайте, будь ласка, хоч один кар'єр воїнам, які мають свою спілку воїнів АТО тут в районі, які мають дуже великі проблеми матеріальні, інші. Я просив, що давайте при цій спілці, очевидно, в них є в статуті така діяльність, якась економічна, давайте відкриємо при допомозі місцевої влади таке підприємство, введемо в статут його, як видобуток каменю чи там гравію, наприклад. І це підприємство маленьке спочатку, хай би воно працювало на людей, на воїнів, на їхні сім'ї. І тоді б багато-багато проблем було б вирішено. А вони все подивилися, посміялися і питання закрили, навіть не обговорюючи його. А я сьогодні думаю, якби були прислухалися, і якби тоді забили тривогу, то можливо би сьогодні оцей виконуючий обов'язки начальника поліції був би на волі. Так, постраждали би багато інших. А виходить зараз що? Він зараз не на волі, а в цей час, коли він не на волі, нелегальні кар'єри в Ямпільському районі успішно продовжують працювати. Бо їх ніхто не закрив, їх ніхто не посадив за грати. От про що я думаю. Завтра знову чергова сесія Ямпільської районної ради. І повірте мені, знову кар'єрне питання, як би я не намагався його включити до порядку денного, включення не буде. Ви здогадуєтеся, чому? Бо це практично із серії того бурштина. Ось громадянка ще хоче нам сказати. Будь ласка. Про затримання виконуючого обов'язки начальника поліції. Ви чули? Ні, не чула. Про кар'єри нелегальні не чули? Ще нічого не чула. Ну бачите, яка ви щаслива. Така я просто неуважна. Яка ви щаслива. Нічого, а що це? Хоч затримали? Ну затримали заступника начальника поліції. А хто це? Ну так, ви не чули? Свята ви людина. Я не знаю, хто нас заступить. Свята ви людина.